Відлига, яка змінила морозну погоду у Кривому Розі, обіцяє, за прогнозами синоптиків, інтенсивні та рясні опади у вигляді снігу. Попереду різдвяні дні, і погіршення погодних умов не повинне стати на заваді святковим заходам. А також створити проблеми для водіїв і пішоходів, заважати роботі медичних і соціальних установ, торговельних і культурних закладів. Сьогодні на нараді у міськвиконкомі розглядали питання організації робіт з розчищення доріг та тротуарів від снігу. С сегодняшнего числа начинаются сложные погодные условия. Те погодные условия, которые были на новогодние праздники до сегодняшнего дня, я думаю, что это еще не испытание наше на прочность и на нашу работу. У нас должен быть порядок на дорогах, однозначно. У нас должен быть порядок на тротуарах. Возле всех торговых учреждений, которые будут работать и рынки, будет работать торговля, будут работать медицинские учреждения. Мы должны все подготовиться для того, чтобы 11 числа могли деток принять и детские садики, и в школы, и везде, чтобы не было гололеда. Должны быть тротуары. У нас будут работать елочные городки, у нас будут культурные мероприятия, у нас будут спортивные мероприятия на эти 4 дня. То есть будут работать все спортивные, детские, юношеские спортивные школы, плавательные бассейны и другие вопросы. То есть огромный комплекс работ. Юрій Вилкул наголосив, що у місті є цілком достатній ресурс, аби вчасно розчищати дороги та у разі необхідності надавати людям допомогу. Мер доручив відповідальним особам тримати ситуацію на постійному контролі. Сейчас у нас фінансовий ресурс повністю є. Повністю 100% у нас є гарючо-смазочний ресурс, но щоб не було негативного человеческого фактора. Ми повинні з вами все зробити, щоб, не дай Бог, ні один чоловік не пострадав за це все время. Мешканці міста зможуть допомогти органам самоврядування в боротьбі зі стихією, якщо приберуть свої автівки з проїжджої частини вулиць. Саме головне, щоб на проїжджій частині дорог не оставляли машини. Щоб возле домів не оставляли машини, щоб можна було розчистити проїжджу частину для під'їзду скорої допомоги. Щоб внутріквартальні дороги не були заставлені машинами, щоб можна було їх прочистити внутріквартальні дороги. На нараді також обговорювалися оперативні дії у разі ймовірного знеструмлення житлових об'єктів, зокрема про підготовку дизель-генераторів. Також окрема увага була приділена роботі громадського транспорту. У дні негоди усі міські служби працюватимуть цілодобово у посиленому режимі.